У Дніпрі слухачі відділення професійної реабілітації та соціально-побутової адаптації міського центру соціальної допомоги і навчаються, і волонтерять. У класі шиття 11 людей з інвалідністю. Вони вже майстерно відшивають речі для військових. Вже виготовили та передали більше ніж 600 виробів. В основному це маскувальні костюми, флісові шапки та балаклави, а ще трипалі рукавиці. У відділах міського територіального центру соціального обслуговування також кипить робота. Попереду зима, тому волонтерки взяли курс на утеплення бійців. З рідними піснями в'яжуть українським захисникам. І засмучені очі хороші твої. Ми за них піклуємось, ми молимося за них, просимо, щоб у них було там все добре, щоб минали їх кулі, щоб їм було тепло. Ці носочки вони одягають, їм тепліше в ноги, а нам на душі тепліше, що ми чимось можемо їм допомогти. Люди прагнуть бути корисними. До того ж, колективна робота у колі однодумців допомагає подолати стрес, наголошують у територіальному центрі. У нас є такий рух наших бабусь, вже він півтора року, бабусі воїнам ЗСУ. Наші бабусі дуже хочуть бути корисними, щось теж треба робити, якийсь треба робити вклад у перемогу. І вони в нас дуже залюбки, до цього включилися. Жінки власноруч зробили та передали понад 8 тисяч одиниць допомоги, в тому числі в'язані шкарпетки, рукавички, шапки. До кожної посилки додають обереги для настрою на підтримку бійців. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.